сьогодні у випуску. Любашівський район отримав транш із державного бюджету на енергозберігаючі заходи в закладах соціальної сфери. Запобігання спалаху інфекційних захворювань, пов'язаних із станом води, тема наради із сільськими головами. Забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, цього року покладено на районні та сільські бюджети. Далі детальніше. Любашівський район отримав транш із державного бюджету на впровадження енергозберігаючих технологій в закладах соціальної сфери. В загальному на Любашівський район виділено 4 мільйони 600 тисяч гривень. Посприяв у виділенні коштів народний депутат України Іван Фурсін. Була зібрана така робоча група, і ми вирішили звернутися до народного депутата Івана Івановича Фурсіна з проханням посприяти виділені кошти з державного бюджету на об'єкти соціальної сфери, школи, лікарню для заходів з енергозбереження, тобто заміна вікон і в деяких школах даху. Написали звернення колективне, передали його Івану Геннадійовичу. Іван Геннадійович до нас прислухався, в нашу проблему вникнув. За його сприяння Кабінет міністрів виділив на Любашівський район 4,6 мільйона гривень. Цього тижня перша частина коштів в сумі 2 мільйони 28 тисяч гривень надійшла до районної казни. Маємо таку новину, реальну, не просто теоретичну, реальну новину, що у казну поступили перших 2 мільйони 28 тисяч з державного бюджету, дякуючи народному депутату Фурсіну. Майже половина коштів зайшло на липень місяць. Це 2 мільйона 28 із 4 мільйона 600 тисяч. Ті останні кошти по графіку приблизно по півмільйона будуть заходити кожен місяць до включно до грудня місяця. Ініціативною групою було обрано об'єкти соціальної сфери, в яких необхідно було в першу чергу запровадити енергозберігаючі технології. Це навчальні заклади, лікарня, дитячий садок, а також проведення водопроводу в селищі Любашівка. Розпочались роботи із заміни вікон в школі-гімназії. В загальному на ці роботи буде витрачено 1 мільйон 300 тисяч гривень. Директор школи відзначив, що цієї події чекали давно, адже вікнам більше 50 років. Вони давно вийшли з ладу та потребували заміни. Це та подія, рішення якої я ждав майже стільки, скільки працюю директором школи. Майже 20 років. Тому що перші мої кроки були в тім, щоб створити умови для навчання дітей, для роботи вчителів. Завдяки так, як на той час даху не було, і як і вітер гуляв і по школі, і по коридорам, так, точно так же, як він і гуляв на вулиці. То можна собі уявити, що якщо в одному із корпусів вікна були 38-го року, а в другому корпусі вікна були 59-го року, і рами цих вікон держались не на коробках, а держалися на фарбі, і держалися на тому склі і штапіках, які ми ставили, то можна собі уявити, як можна було на той час зберігати тепло. Після заміни вікон навчальному закладі вдасться заощадити на опаленні близько 30%. І комфорт буде дітям, і буде мінімум 30% збереження тієї теплової енергії, того тепла, яке буде віддано котельною в клас. Виконує роботи по заміні вікон підрядна організація із Любашівки, яка зарекомендувала себе з позитивної сторони. До того ж, як розповів голова районної ради, це робочі місця для жителів Любашівки та сплата податків до районного бюджету. Якість – це Дніпропетровського заводу. Наша підрядна організація, яка знаходиться в Любашівці, вона є ділером у заводу. Це не мануфактура якась, а серйозний завод, який подає сьогодні грузи на Казахстан, на другі держави відгружає ці вікна. Якість провірена, є сертифікати на все, все це перевіряється, і тому я впевнений, що цей вибір самий вдалий.
Школі-гімназії буде повністю замінено вікна у всіх навчальних корпусах, а з наступного тижня розпочнуться роботи по встановленню вікон в інших об'єктах. Це школа номер 1, лікарня, дитячий садок номер 1 та Троїцька загальноосвітня школа. Хочу в цьому плані всіх подякувати, хто причетний до цього. Звичайно, левова частина, ще раз повторюю, це кошти з державного бюджету, це народному депутату Форсіну. Подякувати обласній раді за свій також внесок. Там перша частина була 2 мільйони виділена, із яких також частина йде на енергозбереження на ці школи. Ну, звичайно, ми районний бюджет не відстаємо, ми де можемо допомагаємо, і сьогодні ми частково там і на Петровську школу виділи, і на Боківський будинок культури. Зараз плануємо ще хоча б цю північну частину школи, Познанської школи, на опалення Новокарбівки запланували, на опалення Кричунове плануємо. Тож думаємо, що ці моменти із енергозбереженням допоможуть в більш комфортних умовах навчатися нашим дітям, а нам менш бути залежним від енергоносіїв. Варто відзначити, що кошти із державного бюджету були виділені не лише на Любашівський район. Іван Фурсін потурбувався і про інші райони свого виборчого округу. Кошти були виділені не тільки на Любашівський район, а також близько 4 мільйонів на Миколаївський район і також трошки більше 4 мільйонів на Березівський район. Також на об'єкти соціальної сфери, на дитсадки, на школи і на ФАПи. Запобігання спалаху інфекційних захворювань, пов'язаних із станом води – тема наради із сільськими головами, яка відбулася цього тижня. Так як після проведення відповідних досліджень в районі було виявлено місця, де вода не відповідає санітарним нормам. Аби запобігти спалаху захворюваності населення на інфекційні хвороби, спеціалісти Держспоживслужби Любашівського відділу лабораторних досліджень порадили головам сільських рад провести роботи по знезараженню води. Начальник Держспоживслужби в Любашівському районі Василь Касим детально доповів про результати роботи комісії, яка вивчала стан артезіанських свердловин в Любашівському районі. Так, за результатами роботи виявлено, що із 18 артезіанських свердловин, що забезпечують водою населення району, лише 5 знаходяться в доброму стані, та на них є відповідні документи. На сьогоднішній день у нас працює в цьому плані більш-менш нормально, ну не більш-менш нормально, а скажімо так, нормально, ритмічно. Це два підприємства, це Любашовка, Джерело Комунсервіс і Прометей. Ці структури регулярно досліджують воду, і от бачите по результатах, там питань ніяких немає. Стосовно сільських рад, є проблема. Якщо є договір між лабораторним центром, то він не виконується. А в більшій мірі ці договори абсолютно не заключені. Треба повернутися лицем до цієї проблеми, до цього постулата. Воду, якщо ми подаємо населенню, її необхідно щомісячно досліджувати в лабораторному центрі на якісні показники, отримувати результати, і якщо щось буде там негативне, вживати відповідно заходи, щоб в подальшому уникнути оцих надзвичайних ситуацій. Всім сільським головам дано доручення в найкоротші терміни укласти договори на проведення робіт по дослідженню стану води. Також особливу увагу звернути на громадські криниці, провести знезараження води та огородити прилеглі території. Також рекомендовано всім жителям сіл, які мають у своїх господарствах криниці, провести знезараження води. Весенні, осінні дожді йдуть, тали і сніга, і проче, це все загрязняє поверхні води. І якщо взяти, ось у мене є результати, жорсткість та нітратне забруднення. Дуже висока на жорсткість і нітратне забруднення. Так що на це треба звернути всім увагу, бо хмило, у нас ситуація під контролем, але треба її не поставляти. Завідуючий міжрайонного відділу лабораторних досліджень Олег Міхнєвич зауважив, що сільські голови повинні більш серйозніше поставитись до цього питання та виконати рекомендації щодо знезараження води. Дзвонили сьогодні з боку і з Покровки, але далі це, як, знаєте, протокол побажань. Та ми кажемо, що дзвонимо, узнаємо, але очереді немає. Ви знаєте, що віруси і бактерії всі швидко розставлять точки над «і». І давайте не будемо чекати, поки вони нас клюнуть, п'яту точку. Заходьте і будемо співпрацювати.
Також Олег Міхневич відзначив, що захворюваності на кишкові інфекції, пов'язані із станом води в районі, не зафіксовано. Захворювання, які були пов'язані з якістю води, захворювання не зареєстровано. Ну це завдяки тому, що ми працюємо. Ми недостатньо працюємо, тому що зараз буде початок нового навчального року. Я вам всім хочу напомнити жовтень 2012 року, коли в районі працювала постійно, по-моєму, жовтень і листопад, постійно прокуратура із Одеси кожну неділю приїжджала перевірка, коли у нас дітки, коли була зареєстрована дизентерія. Так що давайте будемо працювати, щоб не допустити спалахів інфекційних захворювань, які були пов'язані з якістю води. В результаті обговорень було надано рекомендації всім сільським головам та керівникам підприємств провести роботи щодо знезараження води. Особлива увага буде зосереджена на навчальні заклади. До 14 серпня між районним відділом лабораторних досліджень буде проведено дослідження води у всіх навчальних закладах району. Забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, цього року покладено на районні та сільські бюджети. Якщо в минулі роки кошти на це виділялися із обласного та державного бюджетів, то цього року таких коштів не передбачено. Про це зазначила начальник відділу у справах дітей Олена Харитонна на раді із сільськими головами. Начальник служби звернулась до сільських голів з пропозицією передбачити у своїх місцевих бюджетах кошти на забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт згідно з встановленою чергою на квартирний облік, який ведеться в сільських та селищних радах. Всі ви знаєте, що протягом 13-15 років працювала дана програма. З обласного бюджету на ці роки було виділено 670 тисяч, з району 40 тисяч, а сільських рад 35 тисяч. Це в нас була Троїцька сільська рада. Дані кошти було освоєно. Всього за час дії програми було забезпечено житло 7 осіб з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. І з метою підготовки фінансово-економічного обґрунтування регіональної програми на 16-18 роки на район райдержадміністрації направлено запити з області щодо виділення коштів на реалізацію програми з місцевих та сільських і селищних рад на умовах спільфінансування з обласного бюджету. Часу до кінця року залишається зовсім мало, і тому сільським головам потрібно якнайшвидше систематизувати цю роботу та виділити кошти на забезпечення житлом дітей відповідних категорій. Програма діятиме 3 роки, і згідно квартирного обліку в районі за період 16-18 років мають бути забезпечені житлом 12 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У березні, в квітні поточного року ми з вами визначилися з особами з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують забезпечення житлом протягом 16-18 років, згідно черговості квартирного обліку, яким вами ведеться. Тобто, в 16-му році Бобрівська сільська рада, де є Бобрівська сільська рада, у вас Воїнична Дія, це двойнята, Воїнична Дія і Воїнич Артур. Ви повинні, тобто, на них виділити кошти і забезпечити їх житлом. Далі Познанська сільська рада, Крутій Марина, Новокарбовка, Полянських Альона і Полянський Олександр. Є Новокарбівка? Полянських. І Любашівська селищна рада, це Січкар Тетяна і Пилипенко Володимир. На 17-ті роки це Іванівська сільська рада, Фалкін Олег, Новоселівська сільська рада, Хаснаш Алла і Сергіївська сільська рада, Жентимір Андрій. І аж на 18-ті роки Троїцька сільська рада, Ніколаєнко Артур, і Ясенівська сільська рада, Сербін Микола. Відсоток співфінансування цього року в області також визначили. Це лише 10% фінансування з обласного бюджету та 90% – це кошти районного та сільських бюджетів. Повідомила начальник служби у справах дітей сільським та селищним головам про те, що в Україні до 2020 року будуть повністю ліквідовані інтернатні заклади. Увага буде зосереджена лише на сімейних формах виховання. Також стурбовані працівники служби результатами перевірки деяких багатодітних сімей. Під час рейдів в районі було вилучено з сімей 11 дітей та передано до притулків. З 29 червня по сьогоднішній день, 21-го, ще місяця нема, ми в нашому районі вилучили під час рейдів і не рейдів, вилучили 11 дітей. 11. І позавчора ввечері, десь 8 вечора,
було ще двоє на грані, вилучення, простороди, Гвоздарський сільський раді. 11 дітей. І якщо, як ми всі знаємо, якщо заїхати в село, то хоч бери газельку мало. Тому що ми їздили в Ясиново, то газельку, виходить, коли п'ятеро дітей зразу вилучили, то мусила голова села ж повезти їх у притулок, бо нам ми далі їхали, працювали по Гвоздавці, по Ясиново, і газельки мало. Було вирішено більш досконало провести роботу в районі з проблемними сім'ями, посилити соціальний супровід цих сімей, аби в майбутньому забезпечити дітям умови виховання в сім'ї.